102, поліція, оператор Тетяна, слухаю вас. Ви забудете приймати? Ви забудете приймати? Мені з тої цілі, що у мене весь газ відкрит, я зараз зберу весь дом. Ви розумієте, що ви можете убити посторонніх людей? Так, да. я лично розумію. Тому я не хочу жити і просто вам даю шанс знайти, де це. На місце прибули патрульні поліцейські, керівництво районного відділу поліції та співробітники слідчо-оперативної групи. Спеціалісти вибухотехнічної та кінологічних служб головного управління національної поліції, рятувальники та медики. Через можливу загрозу життю людей та наявність запаху газу в будівлі, правоохоронці евакуювали мешканців багатоповерхівки. Після вимог поліцейських відчинити двері, чоловік погодився впустити у селю лише працівників газової служби. Тоді правоохоронці затримали 40-річного чоловіка. А вы не думали, что могло пострадать очень много людей? Сюда не осознавал. В результаті чоловіка було доставлено до відділку поліції та затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Чоловікові інкримінується замах на умисне вбивство двох або більше осіб. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Найближчим часом вирішуватиметься питання про повідомлення чоловікові про підозру вчинення злочину та обрання міри запобіжного заходу. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.